Вітаю вас у цьому випуску про щоденну роботу правоохоронних органів нашої країни. Результати реалізації затримання резонансні справи. Тепер про все це більш детально. Ічня у вогні. Чому вибухнули військові склади на Чернігівщині? Основна версія – це дії диверсійної групи Російської Федерації. Як поліція, гвардія та рятувальники забезпечували порядок у тимчасово евакуйованому місті? Сучасна зброя перемоги на щорічній спеціалізованій виставці. Ми розвиваємо авіаційну компоненту на базі вертольотів Airbus. Які новинки представлені на виставці? Поліція розкрила кривавий злочин у столиці. Виділи, да, цього парня на мотоциклі Харлі Девідсон. Ким був таємничий вбивця на дорогому байку? У Чернівцях на Гарячому поліція затримала злочинну групу, яка скоювала розбійні напади на валютників. У підозрюваних вилучили гранату з запалом, вогнепальну та холодну зброю. Його знаки є збором кольору, який знаходиться. До складу групи входило 5 осіб, раніше судимих за вчинення тяжких злочинів. Мисливці на валютників скоїли 10 розбійних нападів на території Вінницької, Житомирської, Львівської, Тернопільської та Чернівецької областей. Загальна сума збитків становить близько 30 мільйонів гривень. Стоп! Слідчими поліції вже розпочато кримінальне провадження. Затриманим загрожує до 15 років позбавлення волі. Оперативники карного розшуку поліції Києва затримали одного з нападників на ювелірну крамницю. Нагадаємо, що 12 серпня невідомі зі зброєю вдерлися в магазин. Зловмисники застрелили охоронця, викрали ювелірні прикраси та втекли на автомобілі, який згодом спалили. Відразу поліція Києва відпрацювала всі необхідні оперативні плани, провела всі необхідні слідчі дії, були встановлені свідки події, були встановлені багато інших деталей, що в подальшому, майже через 2 місяці, дало можливість затримати одного з нападників. Сума збитків становила 5 мільйонів гривень. Затримали одного з розбійників у Одесі. Встановлено, що чоловік громадянин Росії. У 2013 році вже його було засуджено Шевченківським судом, також за скоєння розбійного нападу з застосуванням вогнепальної зброї. Його було засуджено до 9 років позбавлення волі. Але вже, як ми бачимо, в цьому році він так був вже на волі і здійснив черговий зухвалий напад. Йому вже оголошено про підозру в скоєнні особливо тяжкого злочину, за який загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. На Харківщині поліція затримала зловмисників, що скоїли зухвалий розбійний напад на ювелірну крамницю. 25 липня близько 16:38 невідомі особи скоїли розбійний напад на ювелірний магазин, розташований в селищі Донець Балаклійського району. До крамниці увірвалося 3 невідомих осіб у масках та, погрожуючи продавцю предметом, схожим на пістолет, заволоділи грошима з касового апарату у кількості близько 17 тисяч гривень та ювелірними виробами. Своїми діями вони завдали збитку на суму більше 300 тисяч гривень. Підозрюваних осіб, що брали участь в пограбуванні, затримали на Одещині. Проти них уже розпочато кримінальне провадження. В Одесі правоохоронці оперативно затримали порушника, який погрожував вбивством прямо в судовій залі. Чоловік під час засідання у резонансній справі став поводити себе неадекватно та агресивно, погрожував фізичною розправою. Місце події негайно прибула група захоплення батальйону поліції особливого призначення та слідчо-оперативна група Суворовського відділу поліції. Одного правопорушника було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. У відношенні інших проводяться слідчі дії. За фактом погрози вбивства слідчими розпочато кримінальне провадження. Як з'ясували в поліції, чоловік вже не перше порушував законодавство. В одному з судів Одеси розглядається справа за обвинуваченням його у незаконному поводженні зі зброєю.
Надзвичайна подія в Ічні на Чернігівщині. Там на армійських складах вночі 9 жовтня вибухнули боєприпаси. Поліція та рятувальники провели евакуацію мирного населення. На місці подій побували наші кореспонденти. Вони вивчали всі версії цієї надзвичайної події. Вогняна заграва і гучні вибухи. Це сталося о 3:30 ранку 9 жовтня. Третій за розмірами і стратегічним значенням склад з боєприпасами в Вішнянському районі злетів у повітря. Найбільше дісталося мешканцям прилеглих до епіцентру вибухів сіл Дружба, Дзюбівка та Августівка. Від будинку пані Антоніни до складу менше кілометра. Пік вибухів, згадує жінка, прийшовся на 6 ранку. Ноги підкосилися, руки трусяться, я не можу. Зразу таблетки то валідолу взяла, випила. На городі така, отакі во, блищить, як огонь. Упало і затухло в скорості. Снаряд залетів і в її домівку. Упала стіна, дах, повилітали шибки. Ударною хвилою вибило і двері. З чоловіком, його старенькою матір'ю, сином-інвалідом, донькою та онуком родина поспіхом сховалася у підвалі, допоки їх не евакуювали поліцейські. Ти злякався? Так. Да. І що зробив, куди побіг? Падить. У погреб. З 16-кілометрової зони поліція, гвардійці та рятувальники масово вивозять людей. У приміщеннях шкіл, будинків культури та інших закладів розгорнули 18 пунктів евакуації. У селі Парафіївка у день трагедії прийняли понад 1000 мешканців. Привезли і пацієнтів районної лікарні. Там від вибухової хвилі повилітали вікна в приміщенні. І нас вивели на двір. Що там на дворі робилось, ви не представляєте. Зразу не дуже гуркало, а тоді такі взриви пішли. І от так. Гуде-гуде, тоді як це люди поприсідали. Зразу діток вивезли, тоді лежачих вивезли, а тоді всіх остальних. Одіяло поклали, винесли та привезли сюди. У Парафіївці розгорнули і міжвідомчий оперативний штаб. Сюди небайдужі везуть гуманітарну допомогу. Загалом із небезпечної зони відселили до 17 тисяч людей. Паніки серед населення майже не було. З людьми працювали психологи держслужби з надзвичайних ситуацій. Особливу увагу приділяли наляканим дітям. Дуже, я ось так весь дрожав. Бачив взривний гриб. У радіусі 30 кілометрів призупинили автомобільний, залізничний рухи та закрили повітряний простір. Поліція заступила на патрулювання. Основні завдання, які виконує Національна поліція, ті підрозділи, саме які знаходяться в зоні надзвичайних подій, це охорона громадського порядку, охорона будівель місцевих мешканців і надання допомоги. У зоні надзвичайної події задіяли і спецпризначенців поліції Києва, Київської, Сумської та Полтавської областей. У оперативних зведеннях зареєстрували більше сотні повідомлень. Більшість про пошкодження майна пов'язані з вибухами. Серед людей розповсюджувалися чутки і про мародерство. Однак жоден факт своє підтвердження не знайшов. Криміногенну ситуацію узяла під контроль поліція. Проводяться заходи з розмінуванням населених пунктів найбільш уражених. Поліція надає допомогу, всебічну допомогу місцевому населенню, перевіряє транспортні засоби. На третю добу інтенсивність вибухів зменшилась. Рятувальники продовжували гасити окремі осередки пожежі. Авіація розвідувала територію та здійснювала гасіння водою. Піротехніки розміновували територію. Попри те, що штаб не прийняв рішення про переміщення, місцеві мешканці почали повертатися. На в'їзді в Ічню автомобілі перевіряють патрульні. Зупиняються, говорять про те, що вони місцеві, і ми перевіряємо швиденько і пропускаємо. Взагалі-то видно зразу, що люди з речами, з побутовою технікою, вони повертаються назад. В ось таких бронеавтомобілях нацгвардійці евакуювали людей, які проживають поблизу епіцентру вибуху. Нині, попри поодинокі вибухи, люди все ж таки повертаються потрохи до своїх осель, а гвардійці спільно із нацполіцією продовжують патрулювати найближчі населені пункти. Із громадянами, що повертаються, спілкуються правоохоронці. Вони здійснюють подвірний обхід та надають допомогу у межах компетенції. На щастя, жертв серед населення вдалося уникнути. Люди вже знаходяться і в Дружбі, і в Августівці, і починають розглядати господарство. На сьогоднішній день сформовані вже комісії, які готові виїжджати на міста і розраховувати, які збитки саме є на цих територіях. Кабінет міністрів прийняв рішення про надання 100 мільйонів коштів на ліквідацію аварії. Ми будемо обстежувати не тільки населені пункти, не тільки подвір'я, а будемо обстежувати і підприємства, галузі іншої соціальної сфери. І після розрахунків будемо витрачати кошти, вкладувати на цю мережу.
На арсеналі площею у 700 гектарів зберігалося близько 70 тисяч тонн боєприпасів – від патронів до ракет. Це вже п'ятий випадок пожежі на військових складах з початку війни на Донбасі. І головна її причина – диверсія. Напередодні вибухів у населених пунктах поблизу складів були перебої з мобільним зв'язком, а на кордоні помітили спецавтомобілі, які, імовірно, перевозили російські безпілотники. Є основна версія – це дії диверсійної групи Російської Федерації. Працюють служби ДСНС, Національної поліції, Служби безпеки України, військовослужбовці. Військова прокуратура вже відкрила кримінальне провадження. Винним загрожує до 7 років в'язниці. Слідство триватиме, поки триває розмінування. Рятувальники мають очистити 16-кілометрову зону ураження аж під Новий рік. Все для війська, рятувальників та поліції. В столиці відбулася щорічна виставка «Зброя та безпека-2018». Що цікаво було на стендах, хто вперше брав там участь, все це бачили на власні очі наші кореспонденти. В столиці пройшла 15-та міжнародна виставка «Зброя та безпека-2018». Цьогоріч організатори зробили ставку на нові взірці з радіоелектронної боротьби та безпілотні літальні апарати, які так необхідні Україні в умовах гібридної війни. 308 вітчизняних виробників військової техніки представили свої найсучасніші розробки. Тут, у столичному виставковому центрі, було продемонстровано як важке озброєння, сучасні системи залпового вогню, міномети, броньована техніка, так і стрілецька зброя. Ось це, наприклад, вітчизняна штурмова гвинтівка «Малюк», створена по системі «Булпап». Спусковий гачок переміщено вперед і знаходиться він перед магазином для зручності. Цей витвір збройного мистецтва має три планки пікатіні для встановлення додаткових пристроїв. Ізделія виходить намного коротше, ніж сам автомат Калашника. Як мінімум на длину прикладу. Як мінімум. Взагалі длина самого автомата з ДТК 72 см, без ДТК 63 см. Тому чекісти дали йому названня «Малюк», «Малыш», за те, що він маленький. Крім того, дана компоновка дозволила повисити кучність бою. Український автомат «Малюк» добре зарекомендував себе на вітчизняному ринку і має всі шанси конкурувати з ізраїльським «Тавором» та австрійським «Штеєром». А це стенд українського флагмана з виробництва стрілецької зброї «Форд». Цього року підприємство представило нову мультикаліберну гвинтівку «Форд-250». Цього року ми представляємо новий зразок штурмової гвинтівки. Це «Форд-250» з підствольним гранатометом калібру 40x46. Чим ця гвинтівка цікава? Вона повністю модульна. Саме пістолетами та гвинтівками виробництва «Форд» відбувається переозброєння поліцейських та гвардійських підрозділів. Так само переозброюються і спецпризначенці «Корду». Так, наприклад, на зміну автомату «Калашнікова» бійці отримали цьогоріч нові штурмові гвинтівки вітчизняного виробництва «UR-15», аналог автоматичної гвинтівки «М4». У мене ремінець знаходиться на двох точках. Під себе я виставляю довжину. Приклад в даному випадку для мене дуже зручна середня позиція, моя довжина рук вистачає. Фіксуємо приклад, ось, саме під час пострілу за рахунок буфера віддачі, воно буде компенсувати силу після кожного пострілу. От. Є шахта для магазина, от, коліматор включений, от, досилач, за рахунок чого я досилаю патрон в патроник. Відвідали цьогорічну виставку чимала кількість іноземних партнерів. Девід Болдвін, командувач Національної гвардії Каліфорнії, теж побував на заході. А після зустрівся з міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим. Нам было чрезвычайно интересно посмотреть, как используется авиация у вас, как работают ваши вертолеты. И это фундаментально для нас. И я бы просил вас, господин генерал, если есть возможности дальше, чтобы мы были в режиме консультации, потому что для нас эта система новая система. Крім того, сторони обговорили подальший розвиток співпраці в безпекових питаннях.
Ми започаткували партнерство між нашими авіаційними підрозділами. Ми можемо зібрати представників від усіх наших авіаційних батальйонів і провести підготовку чи якісь заходи взаємодії із представниками ваших авіаційних підрозділів і можемо відпрацювати будь-які питання і ознайомитися з будь-якими питаннями, які стосуються боротьби з пожежами, проведення дій із пошуку та рятування. По завершенню зустрічі партнери підписали двосторонній документ. У ньому подальша співпраця у сфері охорони кордону, спільна боротьба з транскордонною злочинністю, а також кіберзахист населення. Столична поліція розкрила жорстоке вбивство у Дніпровському районі. Молодій жінці завдали більше 10 ножових поранень. Про підозрюваного відомо, що він місцевий кримінальний авторитет. Любив дорогі мотоцикли, тож навіщо йому було вбивати матір двох дітей? Про це далі в нашому наступному сюжеті. Молода, чарівна, талановита. На цих кадрах 35-річна Наталія Чабан, успішна гітаристка музичного гурту, матір двох малолітніх дітей. У серпні цього року чоловік Наталії забив на сполох. Дружина кілька днів не виходила на зв'язок. Сусідка Міла згадує, як збентежений чоловік приїхав до Наталки додому. Двері оселі виявились відчинені, а всередині чекала моторошна картина. Викликав поліцію і в шоці, очевидно, бо він так фразами чоловіку говорив, що я її чіпаю, вона холодна. Це кадри з місця подій. На килимі чорніють плями крові. Тіло гітаристки знайшли в одній із кімнат квартири. Дівчина лежала загорнута в скривавлену ковдру. Хтось так охайненько загорнув в ковдру. Потім, як її розгорнули і побачили, скільки там поранень ножових. Вбивця наніс Наталці більше 10 ножових поранень – глибоких, страшних, несумісних із життям. За попередніми даними, зброя вбивства гітаристки – звичайний кухонний ніж. Ймовірно, ще й з квартири загиблої. Вбивство сознательне зверське було. Ні, там, ні з рівності, ні якоїсь, ні поосторожності. Просто було зверське вбивство. Володимир – близький товариш Наталки і співучасник музичного гурту. Він був на місці подій, все бачив. Змиритись із втратою не може і досі. О, Наталя – це був наш один за всіх, всі за одному. Чоловік команди, друге. Володимир розповів, що Наталка викладала музику в школі, грала на концертах, а вільний час присвячувала родині і друзям. Володимир до останнього не вірив, що до цього звірства причетний хтось із оточення Наталки. Це хладнокровно все було зроблено. Зняли всі золоті цепочки, кольця. Жорстоке вбивство і цинічне пограбування. Так виглядала картина загибелі гітаристки Наталки Чабан. Тим не менш, можливих версій подій вистачало. Дівчина була третій раз, по-моєму, замужем. У кожного остались якісь там отношення. До сих пор спілкувалися з прошлими мужями. Друг на друга вони, скажімо так, не в хороших отношеннях. У кожного своя версія, мог тот муж убити, тот муж убити. Майор Артем Захарець, який разом із колегами розслідував це жорстоке вбивство, зізнається, відпрацювання всіх версій згаяло б чимало часу. На щастя, під час обшуку слідчо-оперативна група встановила важливу деталь. На місці вбивства поліція виявила цікаву деталь – два паперових стаканчика. Звичайних, на перший погляд, але надзвичайних по своїй суті. Як виявилось, стаканчики придбали на одній із відомих автозаправних станцій. І саме ця обставина дала змогу вийти на світ вбивці. Справа в тому, що у Наталки не було автомобіля, і поява в домі речей із заправки викликала чимало питань. Карний розшук відпрацював останні дзвінки загиблої і знайшов, з ким гітаристка спілкувалась перед смертю. Вийшли на її отця біологічного, з яким вона раніше взагалі не спілкувалась. Виявилося, що в той фатальний вечір Наталка саме провідувала батька. Додому дівчина поверталась вже вночі, а щоб тато не хвилювався, відзвітувала по телефону, де і з ким знаходилась. Через определенне час дзвонок йому, як він пам'ятає, вона говорить, я познайомилася з мальчиком, він молдаванин. І він їздить на Харлі Девідсон, і ми зараз їдемо в ресторан. Все, це були останні слова. Завдяки тим самим стаканчикам і пляшці вина з місця злочину, слідство встановило, що тієї ночі молоді люди заїхали на автозаправну станцію.
Ось і відео із заправки. На кадрах шикарний байк, за кермом чорнявий хлопець, а позаду дівчина дуже схожа на загиблу Наталку. Та як встановити загадкового незнайомця, адже в столиці тисячі мотоциклів. В пригоді стало ось це специфічне неонове сяйво байка. Це підсвітка в вечірнє час, він як сонце їздить по району, всі його бачать. Благодаря этому и заметили. Мы поехали за ним, и в момент, когда он начал парковаться, его задержали. Це відео підозрюваного одразу після затримання. В очі кидається важкий золотий ланцюжок на шиї чоловіка. Познайомився і розмовляли, короче, я говорю, давай підемо прогуляємося, підемо. Пошли в сторону Радужни на озері, посиділи там ще. Потім я зайшов заправитися. І в цей момент ми сіли і поїхали до неї додому. В телефоні байкера поліція виявила доволі специфічний контент. Знайшли фотографії ювелірних ізделій на столі, він сфотографував. Спросили, що це за ізделія, він розказав, що ці ізделія приналежать убитій дівчині. 12 жовтня в Дніпровському суді столиці відбулося засідання відносно продовження строку тримання підозрюваного під вартою. Слідчий у цій моторошній справі розповів, що спочатку молдаванин визнавав свою провину, але потім покази чомусь змінив. Він розповідав, він каявся, але обставин події він чітко пояснити не міг. Що стало причиною того, що він взяв до рук ніж, він чітко пояснити не міг. Стала відома і доля коштовностей, які вбивця викрав у Наталії Чабан. Вказане майно він з товаришем заклав до ломбарду. В суді 27-річний молдаванин тримався зухвало, навіть занадто. І там, де я з цією дівчиною познайомився, мене там не прийняли. Я на тому мотоциклі там і катався, і везде я знаходився на ньому два дні, три, як там був. І вони кажуть, що я буду біжати. Тому добре писати ці бумаги. Ти пишеш бумаги, кому пишеш? За попередніми даними, затриманий має статус авторитета в кримінальному світі і вже був судимий за крадіжку. 3 роки позбавлення волі. Що ж штовхнуло зловмисника на вбивство? Була це раптова агресія чи якась особиста неприязнь? Про можливі мотиви жорстокого вбивства Наталії Чабан ми поцікавились у експерта. Їй просто не повезло. От в цей момент якраз їй попався такий чоловік, у якого десь в голові что-то сложилось не так. Это было все-таки неадекватное реагирование. То есть, с чем он боролся, с кем он боролся, какой образ он увидел в ее образе, сложно сказать. Чому ж молода гітаристка пішла поночі сама? Чому запросила додому незнайомця? Близькі Наталки зізнаються, загибла шукала підтримки. Плохо їй дуже було. Найближша подруга Наталки зізнається, кілька останніх місяців гітаристка перебувала в глибокій депресії. Вона потеряла дитину, потеряла смисл життя. Олена ледь стримує сльози. Для всіх близьких загибель Наталки – велика втрата. Мені здається, всі любили, всі хорошо к ній відносились. Що ж до підозрюваного у вбивстві Наталії Чабан, наступний місяць він проведе під арештом. Слідство у цій резонансній справі триває. Щогодини поліцейські ризикують власним життям, аби захистити наш спокій. Тож про нелегку службу правоохоронців ми вже розповімо вам наступного тижня на каналі «Еспресо» у понеділок о 22-й годині. Бережіть себе!